Журналісти телеканалу «Бесарабія ТВ», досить часто спілкуючись із жителями Білгород-Дністровського, чують скарги та нарікання на діяльність органів місцевого самоврядування. Найсумніше в цьому те, що кількість скарг не стає меншою. Більше того, проблеми ЖКХ, водо, теплопостачання, вуличного освітлення, наче снігова лавина, з кожним роком набирають більших і серйозніших обертів. Кулуарні політичні баталії, що тривають у міській раді, вже більше року не дають змоги органам виконавчої влади та й самим народним обранцям Білгород-Дністровського ефективно працювати на благо територіальної громади. Акерманці вже давно зрозуміли та збагнули, що якщо гора не йде до Магомеда, тоді варто штурмувати її самостійно. Ось це славнозвісна вулиця Адама Міцкевича у Білгороді-Дністровському, де замість твердого дорожнього покриття – провалля, яке всім, кому не байдуже, засипають побутовим сміттям. А між тим, це спально-житловий район міста, де щодня ходять люди і, на жаль, не в змозі доїхати швидка медична допомога. У мешканців цієї вулиці увірвався терпець обіцянок міської влади. Їх обуренню нема меж, адже вулицею ні пройти, ні проїхати. Сніг був, вже ж ми завалило, тут ми ж взагалі навіть з хати не виходили, да, тут вже ж не можна взагалі було пройти. Корінь цієї проблеми має вже більше 10 років. Як стверджують жителі, у 2004 році за офіційними документами вулиця Міцкевича вкрита асфальтним покриттям. У 2004 році, коли трохи ремонтували і нашу насипали, такий гравій хороший насипали, вас жалко було. І не засантірували. А потім через 3 роки, коли вже посмивало, все, пішли туди. І говорить, а ваша вулиця асфальтирована. По документам? По документам. І тому на неї таке внимання. Але сьогодні мова піде дещо про інше. Ще півроку тому нами готувався до випуску матеріал про вище названу проблему жителів вулиці Міцкевича. Проте до випуску матеріал не дійшов за проханням самих же людей. Справа в тому, що минулої осені під час пікової кризи в управлінській діяльності Білгорода-Дністровського до міста навідався тодішній губернатор Одеської області Едуард Матвійчук, де на сесії міської ради жителі вулиці Міцкевича розповіли про свою проблему. Реакція губернатора була миттєвою. На ліквідацію даної проблеми у зв'язку з тим, що міська влада не в змозі її вирішити, з обласного бюджету планувалося фінансування у розмірі близько 1 мільйона. Люди зраділи, що нарешті дана проблема зрушиться з місця та матиме позитивне рішення. Проте не все так склалося, як гадалося. Виявилося, що на даний об'єкт місто не має проектно-кошторисної документації. Терміни її виготовлення затягнулися. І як результат, кошти на ремонт вулиці Білгород-Дністровський не отримав. І ось тут терпінню людей прийшов кінець. Сьогодні вони налаштовані за всяку ціну відстояти своє. От навіть мені буквально на прошлой неділі сказали, телевидение не треба. Не шумите, да? Не піднімайте. Ну а що ж робити, якщо ряд депутатів проти, вони не бачать, що в нашому місті, іменно Міцкевич, це просто, ну не можна, не те, що там навіть підвода не пройде. Із року в рік людей годують обіцянками, що даний об'єкт зараховано до титульного переліку капітального ремонту доріг Білгорода-Дністровського. Ось і цього разу ситуація аналогічна. Депутат Євген Нікітченко, котрий має представляти інтереси жителів мікрорайону Переможне і конкретно вулиці Міцкевича, за словами жителів, годує їх лише обіцянками. А ви останній раз у Нікітченка, якого числа було у нього? Та я ж йому вчора теж дзвонила. Та, і що він? Постоянно созванюємося. Все, у меня все под контролем, все хорошо, все. И ничего не делать.